Скоро нові квартиранти приїдуть на перегляд. Чи не могли б ви швидше збирати речі? Вибачте, замислилась. Брат обожнював музику. Я співчуваю вашому горю, але ж, розумієте, і мене... Він був військовим. Волонтером. Возив гуманітарку. Його колону розстріляли. Це подяка від хлопців. Вибачте, я не хотіла. Все нормально. Піду далі перевіряти речі, та й мені чого не треба. Це до мене, я відчиню. У мене мало часу, кажи, що сталося, що я мала так терміново приїхати. Та нічого, речі свої забери. Які речі? Для цього потрібно зайти, щоб побачити. Ось вона. Нічого собі, навіть спакувала. Це не я, це Даня. Даня? Ми з Данею розлучилися, бозна коли. Він би не зберігав ці речі. Я теж була здивована. Я б вже викинула. То викинь. Як уже прожила без цих речей, далі проживу. А ти що, так і підеш? Навіть мені не допоможеш? Ну, по-перше, я запізнюсь на роботу. По-друге, я ж кончена егоїстка, так ти мене називала? Не хочу тебе розчаровувати. Тож я не помилялася. Стій! Своє забери! З таким характером тобі ще не скоро таке подарують. Я таке не ношу. О! Живого брата бабієм обізвала! Все як завжди. Я нікого не обзивала, ти сама себе накрутила. Слухай, я все ж таки... А я заберу свої речі. Іди, знай, що ти з ними зробиш. Чекай. Тобто якусь чужу ганчірку ти мені віддаєш, а мою книжку ні. Кому це? Моїй Лялі. Та забирай, я все одно читаю. Це помітно. Слухай, забирай всі свої речі і йди, мені легше буде. Ноутбук Даня сам собі купував. Я знаю. Матрас зник, ви його не бачили? Що? Це я теж? Знов про себе. Точно егоїстка. Ходімо, подивимось. Дивно. І на чому ж він спав? А що ти робиш? Це мені Даня подарував. Підпис показувати чи обідешся? Думаю, обідешся. Гарного дня. Я продам ноутбук брата і відшкодую вам матрац. Пішли в укриття. А речі потім заберете. Thank you.
Зйомка заборонена. Сховайте. Шановна, зачекайте, а ви куди? Я на роботу. Ну, на поліцейську нерятувальницю ви не сходять, тож давайте назад. Це моє кафе. Чувак, так, зараз тут працює служба, як сили військовий злочин. Підійдіть до моєї колеги, вона вам скаже, що робити далі. Добре? Miss, do you have a second? We are reporting live from the scene of another explosion in Kyiv, the capital of Ukraine. Another massive attack by the Russian invaders has left considerable damage. Beside me, from what we can gather, is a woman who was injured in the explosion. Is that true? Are you okay, miss? Do you speak English? Can you answer a couple questions? Можна вас? Я все дізналась, про що ви просили. Частину гонорару посеріалу... Кажу. Частину гонорару посеріалу вже виплатив. А це означає, що по договору сценарій має бути написаний. А по факту у нас ані сценарія, ані сценариста. Потрібен новий автор. Бюджет погоджений інвесторами. Якщо візьмемо гроші з продакшн, то не зможемо зняти, бо не вистачить грошей, поділи на сценарій і так далі, замкнене коло. В країні війна, люди голодні до роботи. Знайди когось. Шукала і ось що знайшла. Ігор в Добробаті, Андрій на дроні, це той, що у нас і писав і знімав, Олександр в... Так, стоп, я головну думку зрозумів. Хоч хтось є? От Даня, додав ти мені проблеми. Є ще одна проблема. Ну, звісно, їм же по одинці сумно. Договір підписував не Данило, а якась Олександра Мельник. Мельник? Хто така? Не знаю, але я перевірила, минулий договір Дані теж підписувала вона. Можливо, вони разом писали, чи може це псевдонім Дані. Ну, ось номер. Зв'язалася? Ти серйозно? Швидко телефонуй, бо якщо їх зараз в країні нема, будемо удвох писати сценарій. Правда? Я зараз все зроблю. Зачекай. І зв'яжись з родичами Дані. З'ясуй, можливо, потрібна якась допомога. З поминками чи організацією похорону. Все буде зроблено. Алло? Так, це я. Куди прийти? На канал? А з приводу чого? А. Так, я зрозуміла, стосовно проєкту. Добре, до зустрічі. Потерпи, Маруська. Відбій тривоги, Маруська. Ця жіночка з головою не дружить. Голосно товче в двері. Послухайте, я шукаю свого друга, Женю. Можливо, ви знаєте, де він? Можливо, знаю. В офісі він. В якому офісі? Ну, з його слів.
Я, чесно кажучи, не дуже вірю, що офіс представника спецслужби в підвалі будинку напроти. Женя, відкривай, це я, Саша. О, Санчес, привіт. А що з тобою? Що, не впізнала? Багатий буду. Та ні, не те, щоб не впізнала, просто, а чого ти не голений, що звелося? А, так це моя бойова зачіска. Точніше, тилова. А ти в курсі, що повітряна тривога закінчилась? Чого ти тут сидиш? Я в курсі. А ти в курсі, що війна ще не закінчилась? Так, давай не маяч, заходь в гості, будь як вдома. Подивіться. Обережно. От. Ласкаво прошу до мого особистого VIP-укриття. Тут я в безпеці. Від всього, навіть від ядерки. Фу, сплюнь, дурак. А звідки в тебе світло? А тут поруч стоматологія на генераторі працює. Так я їм пару дротів кинув і все. Блекаут мені не страшний. Світло є, телефон у тебе вимкнений. Він включений. То я просто сімку дістав, щоб воєнком мене дзвонили. Треба було на месенджер набрати. Та я якось не подумала. Такий жахливий день сьогодні. Та я бачив по новинах. І тебе, і твою знищену кондитерку теж. На от, зніми стрес. Що це? Це джин власного виробництва. Ні, дякую. Я сьогодні за кермом, у мене купа справ. А як хочеш. Слухай, я чого тебе шукала? Мені зателефонували з каналу. Питали про сценарій, який писав Дані. Ого. А тільки чого вони тобі дзвонили? Ну, тому що він працював і на інших каналах. Не міг підписувати контракти. Я за нього підписувала. Коли він халтурив. Ніфіга собі. Ну ви прям Бонні і Клайд на мінімалках. Слухай. Так а може Даня живий? І він просто не хоче дописувати цей серіал? Погоджусь, дебільний жарт. Ну ти ж був режисером, ти знаєшся на цьому. По-перше, не був, а є. Я просто на паузі. А якщо я відмовлюсь писати сценарій, що мені за це буде? В тебе були такі ситуації? Було. Там нічого страшного немає. Ну, просто заплатиш штраф і все. Женя, ти мене слухаєш взагалі? Мене вщент розбомбили кондитерську, в мене немає грошей. Ну, дивись, є варіант. Напиши сценарій сама. Я? Ну, а хто? Чи гроші заробиш? Ну, по-любому вони не заплатили усю суму одразу. Я цих продюсерів знаю, щириші ті. Женя, я кондитер, який з мене сценарист. Я закритими очима можу зробити мілфей, шоколадний фондан, макароні, київський торт. Ну, перестань, мене вже слини тече, як згадаю про твій десерт. От бачиш, тому що я кондитер. Але зараз без роботи, так само, як і ти. Слухай, а хочеш, я тобі допоможу? Ну, поки мене знімати не кличуть. Тебе не викличуть, ти без зв'язку. Знаєш, я кажу, той, кому треба, той знайде. Ти ж якось знайшла? Ну, я знайшла. О! То що, реально напишеш мені сценарій? О, знаєш, одразу видно, що ти від кіно далека. Справжній режисер повинен вміти не тільки зняти, а ще й зіграти, написати і на худий кінець змонтувати. І, чесно кажучи, Даня, пробач мене, друже, він писав якесь мило про якусь сімейну пару, яка переживає кризу. Для мене, як для людини з трьома шлюбами, це взагалі пару днів роботи. Тим більше я відчуваю, що я близький до четвертого. Що ти сказав? Ну, а що? Аліна в Польщі, я тут, в підвалі. Давно вже не бачились, та і всі ми знаємо, що відстань руйнує сім'ї. Відстань тут ні до чого, це твої вигадки. Так, ну що скажеш? Пишемо. У мене є вихід? Колега, домовились? Домовились. Тільки грошики 50 на 50. То хоч всі забери. Клас. Слухай. Але мене вже викликали. Поїдеш зі мною? Та ні. Я ж не виїзний.
Ну, призначати їм зустріч тут якось не солідно. Це м'яко кажучи. Та й взагалі, знаєш, краще їм про мене взагалі не знати. У мене там один знайомий продюсер, дурак, колись звинуватив мене в плагіаті, так що давай краще сама. Ти вкрав ідею? Та ну я тобі кажу, продюсер – дурак. Коротше, зараз ти їдеш туди, робиш розумний вигляд, кажеш їм, що ти вже працюєш над проєктом і скоро вишлеш їм перший драфт. Драфт? Це що? Колего, драфт – це варіант сценарію. Так, міняємо тактику. Менше слів, більше з ними погоджуся, вони це дуже люблять. Ну, добре. Заїду додому, передягнуся і поїду. Сашуль, стривай. Захвати, будь ласка, ще сміття. Ну, послухай, ну, а сам? Це не звикну, що ти в нас ухилян тепер. Ну, що мені робити? Вдень я вийти не можу, а вночі комендантська година. Ну, ти просто дивний. Я знаю. Ось ще. Оці бутилочки. Вони що, повні? Ну, я цей, розумієш, санвузол ще не провів, викручусь як можу. Дякую. Так. Оп, сюди. Тільки не перехиляй. Допоможи, піднімись. Так. Обережненько. Просто фу. Фу. Дякую! Та не виходить, у мене не серце, а дупа якась. А треба під кутом вести. Від краю до центру показати? Ну, давайте. Супер, дякую. А ви... Саша Мельник, мені призначено зустріч. Ми якраз на вас чекали. Я вас проведу. Ходімо.
Ти в Італію поки виходила? Та там щось, коварка топила. Що? Там Саша прийшла, сценаристка. Давай її сюди. Угу. Проходьте. Дякую. Добрий день. Добрий день. Саша. Віктор Петрович, продюсер каналу. Дуже приємно. Дуже приємно. Можна просто Віктор. Чого ти стоїш? Зроби ще каву, тільки швидше, ніж мені. Ні-ні-ні, дякую, я вже попила. Дякую. Угу. Сідайте. А ми раніше з вами не бачились? Не думаю, я б запам'ятала. Але мені дуже знайоме ваше обличчя. Ну, добре. Давайте до справ. Я не проти. Між каналом і вами була підписана угода про написання сценарію. Ви там вказані як сценаристка. Так і є. Ми писали разом з Данією. Слава Богу, все стало на свої місця. Отже, ви з Данією співавтори. Не просто співавтори, ми одружені. Співчуваю. Ми давно розлучились, просто ніяк не звикли. Не дивлячись на те, що війна і втрата чоловіка, співавтора, заказ треба здати. Здати до кінця року, а інакше... Штрафи, повернення гонорару. А ви підготовлена? Так, я читала контракт. І пункти з форс-мажорними обставинами, і штрафи підштовхнули мене до думки, що все ж таки краще написати. Ось це і хотів почути. Але проблема в тому, що в мене на руках лише синопсис до двох серій. Ні біблії, ні арки персонажів, то я взагалі нічого не знаю. Хоча ні брешу. А знаю хрон і жанр. А у вас є написана біблія? Так, я все зрозумів. Даня постійно без біблії працював. Напишете? Я? Біблію? Так, ви. Ну, якщо... Не про сценарну біблію. Характеристика героїв, опис взаємодії і так далі. Я зрозуміла, я просто пожартувала. Не влучно. Влучно. Просто я трохи закрутився. Альмую. Відповідайте, напевно, щось важливе. Та ні, незручно. Алло? Так, це я. Так? Так. Ні. Ні. Дякую, до побачення. Вибачте. Так, дійсно, незручно. Все нормально? А так, просто запланована зустріч. Ну, а ми швидко. Отже, є така пропозиція. Давайте ви не будете писати біблію і арки персонажів. Напишіть мені просто сценарій. Окей? Звичайно. Напишемо максимально швидко. Не форсуйте. Швидкість я ціную, але якість не менше. Так і зробимо. І ще, перепрошую, ви сказали «напишемо». Ви не сама пишете? Сама. Просто по старій звичці. Добре, головне ми з'ясували. Ради знайомства. Навзаєм. До зустрічі. До зустрічі. Дякую. Я все закінчив, але скиньте мені документи. Чеки накладіть, коротше, все, що є. Так, звісно, все надійшло. А скажіть, будь ласка, компенсація скоро буде? По протоколу я маю сказати, що скоро, а по факту може місяць, може три, а може і після війни. Самі розумієте, це вам не квартиру розбомбило. Так, а що робити? Відкрийте банку, організуйте збір і зробіть ремонт. Тільки чеки за ремонт всі збережіть. Бо без них вам нічого ніхто не поверне. Та ні, я так не можу. Хлопцю на передовій потрібна допомога, а не мені.
Головне, що живі. А все решта відбудуємо. Дякую. Алло? Саша Вондрік, добрий вечір. Ага, дуже добре. А що з голосом? Та нічого, я порахувала, скільки я грошей вклала в свою кондитерську. Це просто жах. Ну так відкрий її в тому стані, в якому вона є. Назви її, знаєш, типу, руїни. Чи Байрактара, поклята русня. Знаєш, клієнти до тебе швидко побіжуть. А на чому я буду випікати? На вогні? У мене духовка коштує, як машина. Може, ти мені гроші позичиш? Санчес. Ти бачила, де я живу, звідки в мене гроші? Тим паче, все, що я заробив, я Аліні перерахував, а сам живу на кредитні. Слухай, ти теж можеш спробувати, раптом тобі сподобається. Там, поки війна, можна не віддавати. Я подумаю. Ти чого дзвониш? Настрій тобі підняти. Ну, поки що в тебе погано все виходить. Я написав серію і вже вислав її тобі. Ого, ти вже написав? Ну, я ж тобі казав, що я профі. Слухай, дивись, як в тебе буде настрій? Ти почитай сценарій, потім... Можеш зробити якісь правки або побажання. Слухай, давай будемо відверті. Що я там розумію? Просто перекинути і все. Блін, Даня. Що, Даня? Та нічого. Даніна коробка зачепила. То я вже таке подумав. Ну, коротше, можеш мені довіритись, там все геніально. Можеш висилати їм сценарій, номер рахунку, нехай бабки вже скидають. Добре, так і скажу, дякую. Пока. Ну, що скажете? Та що, роботи дуже багато. Ну, це я зрозуміла. Коли можете розпочати? Хоч завтра, або гроші були. Ну, це було моє наступне запитання. А скільки плюс-мінус це буде коштувати? Ну, ми тут так з СОПом прикинули. З ким? Ну, центр обслуговування. Mm. Ну, десь отак. Ого. Ого. Ціни ще можуть збільшуватись. Ну, війна, долар скаче. Ну, сьогодні одна сума, а завтра може бути інша. Слухайте, це кафе працювало місяць. Спочатку повномасштабного вторгнення його використовували як склад. Можливо, ви зможете зробити якусь скидочку волонтерам? Яку скидочку? Ну, ви мене вибачаєте, але тут усі – або військові, або волонтери. Так, ми волонтери. Ми допомагаємо своїй країні. Всі допомагаємо, окрім вас. Краще нове кафе відкрити. Ціни космос. Давайте так. Якщо надумаєте, дзвоніть. Дякую. Щось не так? Я не знаю. Самі скажіть, вам подобається серія? Та, наче нічого, нормально. А я бачу, ви робите успіх. Ну, у мене був хороший вчитель. Дякую. Настя, залишся на хвилинку. Сідай. Я з вашого дозволу прочитаю одну сцену. Будь ласка, так. Угу. Сюди дивись. Маша сидить на дивані в обіймах свого хлопця. Вони дивляться кіно. Перегляд фільму перериває дзвінок у двері. Я відчиню. Це ти? Маш, хто там? Це... Свідки Єгови. Скажи, щоб агностики її зачиняй. Let me tell the story of my own. All the things I really know. I wanna let them flow. Let me tell the truth about the pain. Help me feel it all again. And not to go insane. Hunting memories knocking on my head. All the things we've done and said. Sometimes they drive me mad. But they also are my only friend.
Маш, ну де? Я йду. Я попкорн зроблю і прийду, добре? І що? Що не так? Що не так? Ви що, з мене дурня робите чи що, га? Моя робота полягає в тому, щоб знати всі кіно і серіали. Тим паче відомі. Звідки ця сцена? З мого улюбленого фільму «Реальне кохання». Навіть секретарка знає, а вона постійно в тік-току сидить. І це лише одна сцена із. Я ще багато схожих знайшов. Прочитати? Не треба. Заміну імен плагіат не сховаєш, зрозуміло? Добре! Наприклад, я сліпий, не помітив. Ми почали це знімати і пустили в ефір. Знаєте, що з нами буде? Нас по судах затягають. А ви не хто в цьому буде? Я! Все, конкурс «Вгадай сцену» закінчено. Дякую. Це вам не сценарій до конкурсу «Містер Осінь». І то таку хрінь і там би не прийняли. Ми з вами ще не закінчили, до речі. Заспокойтесь, а тоді телефонуйте. Я не дозволю з собою розмовляти в такому тоні. Можна я пройду? Так. Я підвищив тон. Але і ви мене зрозумієте. Це неприємно, коли тобі плюють в обличчя. Такий матеріал ніхто не прийме і за нього не заплатять гроші. А одразу можна було так сказати? Вибачте, це вже професійна звичка. Давайте продовжимо. Ви заспокоїлись? Обіцяю не кричати. Даня мені розказував про деякі сцени з серіалу, і те, що я чув, мені дуже подобалось. Але воно дуже відрізнялось від того, що я щойно прочитав. Відкрийте його ноут, там 100% має бути напрацювання. Добре, я це зроблю. Вибачте мене за цей сценарій, це моя помилка. А моя робота – не пропускати таких помилок. За стільки років в цьому кріслі я такого не читався. Серіал «Друзі», знаєте? Звісно. А я колись читав сценарій серіалу «Кінти». Сцена одна в одну. Тільки мене замінили. Ну, прям як у мене. Точно. От, зафіксуйте посмішку. Щоб наша наступна читка пройшла з такими емоціями. Я ж не псих просто так кричати. Я все розумію, вибачте мене. Я обіцяю, що наступний сценарій не буде схожий на жодне кіно чи серіал. Головне, щоб ми це зняти змогли, добре? Ну, пишіть, дзвоніть. Я завжди на зв'язку. До побачення. До побачення. Ну що ти, професіонал? Написав сценарій, відпочиваєш на лаврах? Фу, ти можеш тихіше, будь ласка, в мене голова болить. Що вони там, вже прочитали? Були якісь правки? Жодних правок, жодних зауважень. Ну, я ж казав. Попросили все переписати, бо хтось такий розумний взяв і злизав сюжет з голівудського фільму. Блін, я ж все майстерно приховував. Ти серйозно зараз? Фу. Ти що, не переставав пити? Я перестав. Я просто надихався. Ну, ти розумієш, за такий короткий термін та ще й на суху шедеври не пишуть. Знаєш що? Тепер ти мій боржник. Що, ще серію написав? Ні, дякую. Зараз поїдеш до Ані і забереш ноутбук. Добре, не питання. Я їй позвоню, скажу, щоб привезла. Я ж не виходжу. А знаєш що? Я тепер Аліну розумію. Ти дістав мене за цей час. Бачиш, вона навіть за кордон поїхала. Війна – це, виходить, прикриття, вона від мене втекла. Дивуюсь твоєму оптимізму. Добре, зроблю все сама, як завжди. Це Шуль… Сам викинеш! Привіт. Навіть не пустиш додому, настільки вішу тебе. Не так мене, як маму.
А їй що зробила? Мама вважає, що Даня пішов волонтерти через тебе. Угу. Щоб тебе забути. І загинув він через мене, так? Ви серйозно? Ви ще спишіть війну на мене? Так і зробимо. Чого прийшла? Я хочу забрати ноутбук Дані. Забрати? Я його на продаж виставила. Навіщо? Бо життя таке. А в мене діти і мама. Добре. Давай я його куплю. Він мені реально потрібен. Скільки він коштує? 17. Ого. Не хочеш, не треба. Я просто спитала. Я не знала, що він такий дорогий. Даня любив коштовні речі. І мав смак. Угу. Не на жінок, звісно. Можна було обійтись без цього. Неси ноутбук, я зараз переведу тобі гроші. Добре. Це що? Сподівалась побачити племінників. Придаси? Так, я привела тобі 15 тисяч гривень. Решта готівку 1800 тримай. А 200 що? На смаколики? Буду винна. Роблю знижку. Дуже дякую. Сподіваюсь, тобі більш нічого від нас не треба. Я теж була тебе рада бачити. Ти знала, що він заблокований, ти мені його продала? Що не так? Ти хотіла ноутбук, він твій. За пароль ти нічого не питала. Ти знущаєшся? Тобто ти підбирала цей пароль. Ти могла мені про це сказати? Ну, я раз попробувала. Раз діти. Потім ще раз я. Виявилось, що пару разів на добу можна спроби робити. Завтра спробуєш розблокувати. Взагалі мала б подякувати, що зробила тобі знижку. Коротше. До побачення. Я вам набрехала, я не сценарист. Можете штрафувати, накладати санкції, я не знаю, як у вас там прописано в контракті. Звільняти мене з роботи, мені вже байдуже. Ви мене чуєте? Так, чекав, поки ви закінчите. Ви почули, що я сказала? Так. Давайте зустрінемось і обговоримо це. Я вам все сказала. Що там обговорювати? Зараз кину адресу і час. До зустрічі. До зустрічі. Чудово. Ще й в такий момент. Я вдома, коли сміливо накриває втома. Я вдома, коли ця вулиця мені знайома. Я вдома, коли сміливо накриває втома. Маю одне непрочитане, я люблю тебе. Заплющу очі, видумаю, що нас далі жде. Стається в мене залежність від лампових речей. Не сяє жодна так ясно, як блиск твоїх очей. Я вдома, коли сміливо накриває вдома. Коли ця вулиця мені знайома, я вдома, коли сміливо накриває вдома. Я.
Саша! Саша! Вибачте, будь ласка. У мене в машині закінчилося паливо. Довелося бігти. Не зважайте. Ви компенсуєте це своїм гарним вбранням. А, дякую. Та нічого особливого. А чому не подзвонили? Я би водія прислав. А я звикла сама вирішувати свої проблеми. А чому саме тут? Ви хочете мене вбити? Забагато свідків. Я теж про це подумала, але все ж таки. А вони чули анонсують обстріл. Тож я вирішив одразу в паркінгу зустрітись. Тим паче є вільні місця. Руслан! Зачекайте. А де ваш джип? Я знаю, що продюсери їздять на джипах. Мій зараз десь на Харківському напрямку. Дякую. А ви підготовлені? Угу. Слухайте, я не знаю, навіщо я прийшла. Я, в принципі, вам все сказала по телефону. Нічого не змінилося. Я, на жаль, не сценаристка. Так, я одразу здогадався, що ви не сценаристка. А чого ж ви не сказала? Ну, я теж можу помилятись. Війна по-різному впливає на людей. Можливо, ви талановитий діалогіст, а Даня сюжет писав. Все може бути. Тож вирішив вам дати час. Вибачте, я не люблю брехати. Просто так склалися обставини. Звісно. Так і хто ви в нас? А, я кондитер і за сумітництвом бариста. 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 Ну, бариста, схоже на сценариста. Ну, знаєте, хтось продюсер на каналі, а я мала просто невеличку кав'ярню. Слухайте, я згадав, де я вас бачив. В сюжеті про останній обстріл. Там був прямий ефір. Тьох. Треба було щось казати, тому що всі подумали, що якась соціопатка. Ну, певен вам, той момент не до того було. Кав'ярня дуже постраждала? Дуже. Я тому і погодилася на цю аферу зі сценарієм. Потрібні великі кошти, щоб все відновити. Ну, будемо думати, як вам допомогти. А є варіанти? Ну, за вечерю обговоримо. Вечерю? Так. Ви приготували вечерю? Ні, якби це я готував, це неможливо було б їсти. Прошу. Добрий вечір, Віктор. Так, Віктор. Чудово. Будь ласка. Гарного вечора. Та, дякую. Навзаєм. Зараз буде смачніше, ніж в ресторані. Отже, що ми маємо? Ноутбук Дані, на якому всі напрацювання, наразі заблоковано. Ну, не назавжди. Я буду щодня підбирати паролі. Ну, зараз він заблокований? Зараз так. Ви... Ти. Ти. Ніколи нічого не писала, окрім смс-ок. Рецепти ще. В рецептах теж є драматургія. Експозиція. З інгредієнтів, які є наші головні герої. Вони вступають в конфлікт один з одним, далі кульмінація, і ми або насолоджуємося результатом, або розчаровуємо. А ще може бути четвертий акт, коли всі страви викидають у смітник. А ти кажеш, що не розумієшся на цьому? Ні, ну в мене такого не було, тому що я чудово готую. Так, скоріше відкривайся, хочу до тебе в кафе. То заплати мені за сценарій і відкрию. Отже, обидві сторони зацікавлені в реалізації цього проєкту. Так, але як я напишу серіал, якщо я не сценаристка? Ну, а я колись не був продюсером, нічого, навчився. Перемав досвід, читав відповідну літературу, слухав поради. Хочеш, тобі дам поради? Давай. Пиши те, про що знаєш. І все? Все. Даня про що писав? Про стосунки. Ти як жінка маєш на цьому розумітися. Ну що ти втрачаєш? Продати все і виплатити штраф, ти завжди встигнеш. Так нема чого продавати, і кав'ярні нема. Я реально нічого не втрачаю. Ну от. А як потрібно буде натхнення, в сюжеті, де у героїні буде інтрижка, звертайся. Дякую. Отже, пропоную підняти келих за народження найвродливішої та найталановитішої сценаристки України. Давай. Дякую. Вже скоро комендантська година, мені треба ще якось повернутися додому.
А Руслан тебе відвезе? А, ні, не треба, я сама. Руслан, відвезеш? Так. Ти ж розумієш, що ми з тобою не на побаченні? Чисто робота. Звісно, інших думок не було. Супер. Перша спроба. Дата твого народження. Дивно. Хоча згодна дуже легко. Рік створення твого улюбленого «Динамо Київ». Господи, чому я це пам'ятаю? День народження твоєї мами. Це ж ні. Ну що, Саша, сценаристкою ти ще не була?